Тим, хто долучився до акції, у бібліотеці підготували подарунки. Один з них отримала Ксеня Зелененька. Дівчинці 2 роки, розповіла її мама Ірина. Ми просто проводимо тут багато дуже часу. Ми тут буваємо дуже часто. Побачили таку акцію і вже з попутним вітром, змінами в житті, дізналися аж тепер, цього року, що Валентина співпадає разом з Міжнародним днем дарування книг, і ми вирішили долучитися. 2-й рік поспіль до акції долучається Юлія Дідич зі своєю 2-річною донькою Квіткою. У нас вдома є багато книжечок, і ми за розумне використання. Ми вирішили поділитися книжками, щоб інші також читали, і хай йдуть на благо іншим діткам, іншим дорослим. Частину зібраних книг передали в бібліотеку селища міського типу Залісці. Завідувачка цієї бібліотеки Наталія Бачинська розповідає, книгозбірню відвідують майже 400 дітей. Фонд бібліотеки оновлювали на початку минулого року. Тоді, каже жінка, отримали 80 книг. У нас дуже маленький фонд, і дітки приходять, зараз карантин, дітки приходять, хочуть читати і просять книжечку, а ми не маємо що дати. Один єдиний екземпляр, який у дітки бігають, і просто ми розводимо руками, і нам дуже важко. Шкода, що ті діти йдуть з нічим. Є на російській мові, але батьки не дуже хочуть, щоб діти, по-перше, що діти не вміють читати зараз на російській, по-друге, що батьки кажуть, ми і не хочемо їм читати, хочемо, щоб дітки самі читали, а дати книжечку дитині ми не в змозі, бо тому що поступлень дитячих взагалі немає. Ще одна бібліотека, що отримала книги – Новопетликівська Чортківського району. Зараз там 3200 книг, розповіла працівниця книгозбірні Ганна Чайковська. За її словами, цього замало. Маю 350 дорослих читачів і 63 дитини, оскільки в нас школа маленька, тому я маленько дітей маю, але все одно навіть на них немає книжок. Об'єднали нас шкільною бібліотекою, але в шкільній бібліотеці ці більше підручники. Художньої літератури теж мало що, хіба шкільна програма переважно. Фонд оновлюється на протязі року, але оскільки моя бібліотека не є найбільша, можна так сказати, чи більше читачів, тому я получаю там 5 книжок, 2 книжки, 10 книжок. Це на протязі року, як по мірі поступлення в районний відділ, так і мені щось перепадає. Також книги передали в бібліотеку села Підлісці Кременецького району. Директорка обласної бібліотеки для дітей Надія Новіцька розповіла, як обирали бібліотеки, яким подарують книги. Ми хотіли, щоб ці книги, подаровані сьогодні нами з любов'ю для читачів села, хотіли, щоб вони дійсно працювали, ці книги в селі, щоб їх читали. Тому ми обрали ті бібліотеки, які сьогодні по нашій інформації, по інформації керівництва тих громад, де вони знаходяться, активні. Вони працюють, вони обслуговують відвідувачів. Тому для такої бібліотеки передати книги, я думаю, що це дуже велике для нас задоволення. Ми знаємо, що ці книги дійдуть до читачів, їх будуть читати. Акцію «Даруємо книги з любов'ю» в обласній бібліотеці для дітей проводять 6 років поспіль, розповіла Надія Новіцька. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.